Агітував за приєднання Запоріжжя до РФ, заперечував існування українського народу та ставив під сумнів державний суверенітет. СБУ затримала диякона храму Української православної церкви Московського патріархату Святого Миколая. Чоловік – священнослужитель у селищі Біленька Запорізького району. Диякону повідомлено про підозру. За словами місцевого жителя Олега Савчука, подібні антиукраїнські заклики можна почути і від настоятеля цього храму. В цій церкві ми з жіною вінчались. И у нас два сына, которых мы также здесь крестили, в этой церкви. У нас были очень хорошие отношения с батюшкой. В свое время мы к нему за советом ходили, да, и регулярно посещали церковь эту. И вот с началом войны, да, когда мы услышали от других жителей села, опять же, услышали, да, мы на службе не были, а услышали, что наш батюшка Михаил молится за святого солдата Кирилла, за русского солдата Кирилла, как-то сказали так, и говорит, что в Буче это инсценировка была, и это все неправда, и фотографии, все подделано. Для нас было это, в принципе, шоком. С чего мы перестали, в настоящий момент, я не знаю, как дальше будет, перестали посещать эту церковь. Зв'язатися із представниками місцевого храму Святого Миколая журналістам Суспільного не вдалося. Храм був зачинений. Нагадаємо, 11 грудня наказом президента України введені персональні санкції проти 7 діячів Української православної церкви Московського патріархату, серед яких митрополит Запорізький та Мелітопольський Лука. На дзвінки журналістів Суспільного він не відповідає. На офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах єпархії ситуацію також не коментують.